Резонансне розслідування телеканалу НТА «Корупція у пелюшках» стосувалось проблеми браку місць у дошкільних навчальних закладах Львова. У програмі журналісти показали, як міська рада виділяє фінансування на підтримку приватних садочків, в той час, коли комунальні приміщення для дошкільнят простоюють і навіть руйнуються. Більше того, знімальна група провела експеримент, спробувавши влаштувати до дитячого садочка дитину в обхід електронної черги. Результат пропоную переглянути без коментарів. Дитячий садочок номер 163. Я буду вас мати на увазі. Не думайте, що я записала і забула. Я що 10 днів я собі то листаю, переглядаю. Після списків, можливо, навіть так буде, що я можу 10 червня зателефонувати, що така і така ситуація. Є шанси до нас попасти. Я вам це кажу щиро. Видзвоню навіть при вас, я подзвоню пані Наталі, вам тут недалеко. Якщо вже будуть списки, я буду бачити, що ситуація нормальна. Я подзвоню, ви прийдете, я при вас зателефоную, ви напишете заяву, підете до неї навіть, і там... Вони також заінтересовані, щоб допомогти. Свій експеримент повторюємо й у дитсадку номер 40 на Сихові. Люди попрошують за рахунок черги до Наталії Володимирівни Клочко. Наталія Клочко – чиновниця, спеціалістка управління освіти, що відповідає за електронну чергу. Невже вона і справді погодиться допомогти батькам, чиєї дитини немає у черзі? Перевіряємо. Цей ставити 39-й садок, потім із відеодоказами наших прихованих експериментів, а також запитаннями, чому директори садочків відправляють нас саме до пані Наталії, як вона збирається допомогти матері, дитина якої взагалі не зареєстрована в електронній черзі, а головне, чому її оштрафували, йдемо безпосередньо до управлінниці. Щодо отаких якихось невизначень і завідувач отаке направду говорить, я вам прокоментувати нічого абсолютно не можу. Що ж до своїх обіцянок, то тепер каже, що говорила не про місця в садку, а про групи неповного дня. А от про судові провадження взагалі ні сном, ні духом. Таке я вперше бачу, це є раз. По-друге, потрібно було звернутися в першу чергу до безпосереднього мого керівника і до нашого юриста.